Пані Ніна зі Львова завжди любила перевтілення та обожнювала створювати собі костюми і образи. Жінка відвідувала зустрічі у волонтерському центрі «Сенсотека» та мріяла про щось більше. І минулого літа отримала таку можливість. Проєкт «Сенсотека» створив театр третього віку. У ньому літні люди щотижня збираються і ставлять спектаклі. Наразі у трупі 8 акторок. На репетиціях вони вчаться бути собою та не соромитися власного тіла та віку. Єдиний чоловік – викладач Ярослав. Він ще студент, але із задоволенням вчить поважних пані акторській майстерності. Дебютна вистава відбулася у жовтні і неймовірно сподобалась глядачам. Репетиції тривають. Увесь світ – театр.